водозберігання для того, щоб електростанція запрацьовувала, там є. Гідроелектростанція. Проїжджаємо, правильно буде сказано, Добротвір, де знаходиться теплова електростанція, де спалюють вугілля, і гідро. Я думаю, ми ще це питання довивчимо і детальніше вам розповімо про це містечко в наступних репортажах, а може і в цьому. Деталізуємо якось, хтось нам історію розповість. Знаємо, що тут багато наших мешканців їздять на рибалку. Є цікаві історії. Що? Подвігів, як то говорити, сказати. Рибальство. І ось так воно виглядає. Це містечко Добротвір. Що в подальшому буде Добротвірське ОТГ, правильно? Чим будується церква? Вона тут будується вже років 10. Гарний майданчик, насичений, більш-менш. Насичений, скільки ти хотів сказати? Ні, я вам скажу, що так, що фірма Рошен настільки монополізувала все, що взяти світоч. Що таке світоч? Це велика кондитерська фірма, яка з традиції, яку фактично з'їли. Дуже образливо, коли згадуєш світоч і розумієш всю суть Рошену і Житомирського заводу, який ви ще до 2013 року випускав такі цукерки, щоб він конкурував. Так що висновок можна зробити з того. Навіть одним бізнесом про цукерки можна багато чого підрезюмувати. І коли у вас той пам'ятник був встановлений? Пам'ятник? Біля 10 років. Чи треба його оновити, на вашу думку? Ну, думаю, так. Думаю, покращити його вигляд треба. Косметичний, так. Покращити. Краску зробити. Може до дня народження Степана Бандери стик зробимо. Добре. Але всі знають, коли день народження? В січні? Першого січня, так. Ну, то я думаю, треба раніше, бо зима. 100%, так. Я думаю, можливо, навіть до Дня Незалежності, якщо вийде. Це парк. Тут можна ходити, гуляти, відпочивати, роздумувати. Вірші. Є Шевченка, у нас є. Культурні заходи проходять. Тобто у нас писати. Це і які побачення. Це найбільший факт. Ті пташки співають.
Чи є якісь пропозиції щодо парку, зробити озеленення, лабіринт, може якісь гольф-площадки? Озеленення вистачає. Ні, я думаю, є таке ігрове озеленення, як лабіринт можна зробити. Тут є літня площадка, тут, в принципі, можна робити певні заходи. Чому такі серйозні? Але я вважаю, що є озеленення, наприклад, там кущик, якісь там квіти. Щоб провести громадське обговорення щодо якихось атракцій, щоб залучити, щоб... Можна студентів залучити, які могли би спроєктувати. Червоноград тут вирвався вперед трошки, порівняно з Кам'янкою. Там більше атракцій, наскільки я знаю. Там був так... Ну, але це ж не один парк, який є в Кам'янку. Основний цей парк. Ще один парк біля церкви. Є там якісь атракціони? Чи немає атракціонів. Там також все було. Парк лавочки. А яка кількість населення в Кам'янку? Біля 11 тисяч. Зрештою, по майбутньому пам'яткам Сокаля. Сокаля, але мені цікаво, як так склалося колись, що Сокаль став адміністративним центром? Як склалося? Історично склалося. Напевно, він і був районним центром. Червоноград — це ж місто, яке створювалося. Сокаля — старше місто. Юрій Олександрович, йдемо далі. Йдемо далі. Та ситуація, я думаю, що... А що, куди ми йдемо? Народний гімн, подивимося, можливо, чи там громадяни. Це так? Так. Вже подорожні, так? Так. Чи плануєте ви зробити громадську вбиральню? Можна як? Там ж роботи не початок. Я думаю, що тут треба теж наглядача. Ну не тільки в комунальній сфері. Весело. Ось ми побували в Кам'янці, в парку. Щось можете розказати про народний дім? Родом з Радехова, а працюю в Кам'янці більше 4 років. В центрі правової допомоги. Надаю. Що, може, йдемо туди глянемо, подивимося? Йдемо, глянемо. Краще так, краще всередині зробимо. Самі лайки. Бачимо, є музей. Чим відома Кам'янка Бузька? Кам'янка Бузька має ще назву іншу – «Колиска українського театру». Тому що перша театральна вистава, яка відбулася в Україні, відбулася саме на території міста Кам'янка Бузька. Це відбулося на початку 17 століття, в 1623-му, якщо не помиляюся, році. Якщо помиляюся, можна потім виправити. Отже, традиції, вони ще до сих пір тримаються? Традиції зберігаються, і починаючи з минулого року запроваджений фестиваль під назвою «Корона Якуба», який, надіємось, буде мати систематичний характер і буде проводитися щороку, який буде присвячений до Дня українського театру. Зрозуміло, дякую. Дякую. Пересуваємося далі, може щось цікаве є. Директора Новодобу можна запитати про нічого. І вже директор бібліотеки. Доброго дня. Можна у вас коментарі взяти, як вам працюється в Народному домі, як
І яка ваша посада? Представтесь, будь ласка. Ми методисти районного народного дому. Андрій, Христина. Дуже приємно мене Тарас звати. Дивіться, ми зараз якраз хочемо висвітлити частково трошки про Кам'янку. Розкажіть, які заходи, розуміємо, що зараз коронавірус, там карантин, заходів фактично немає. Минулого року які фестивалі у вас проводились? Може, якісь традиційні, які просто розповідають про Кам'янку більше? І... Розкажіть щось цікавеньке. Дивіться, у нас проходив фестиваль, який проходить кожного року, духовної пісні, районний фестиваль «Слава Вишніх Богу». Де ми збираємо хорові колективи району, для того, щоб вони продемонстрували якісь свої таланти, свої пісні певних своїх регіонів, от, де вони живуть. Також традиційно проходить фестиваль «Купальська містерія» над Бугом в Добротворі. Також театральна осінь, фестиваль «Корона Якуба», де виступають театральні колективи району своїми виставами певними. От. Знаю, що в Кам'янці Бузькі був самий перший український театр, фактично заснований. Це правда? Так, це правда. І історія походження до сих пір підтримується тут у вас в місті, так? Так. Що ви бажаєте, щоб у подальшому покращувалося? Щоб, наприклад, на наступний рік Народний дім отримав, може, більше гуртків, більше костюмів, більше відвідувачів? Чого бажаєте, як працівники Народного дому? Може, вам техніки треба? Бачите, у вас тут техніка є. Техніка у нас хороша. Техніка хороша, тобто звук хороший, висвітлення хороше. Тобто, звичайно. Тобто зараз просто тільки карантин і трошки всі заходи. Ми працюємо в онлайн-режимі, тобто всі заходи відбуваються. Ми демонструємо її на своїй сторінці у Фейсбук. От. Тому все робимо тільки дистанційно. Тобто ви тут в Народному домі і співаєте, і записуєте так. Пісні різні. Так. І тобто готуйтесь до різних заходів, які і свят, так? Так. А в якому році Кам'янка заснована? Можете якісь історичні дані розказати про Кам'янку взагалі? Можемо, тому що ми самі з Кам'янки, по-перше. Але наступний раз будете знати, я думаю. І я теж буду знати. Да, ми, я там, думаю, що ми до того відео прив'яжемо про Кам'янку посилання. Включити, продемонструвати, як у вас тут звук іде. Ну, можемо. Ви ніяких тут дискотек не цінили? Ні, дискотеки у нас не проводяться. Не проводяться, так? Поки що. Дякую. Успіхів, я думаю, що творчої вам наснаги. Дякую. Я думаю, що скоро з'явиться в Кам'янці телебачення при Народному домі. Своє. Я думаю, що зараз... Все. Я думаю, ми співпрацюємо. Все. Найдемо ваші контакти або передамо. Інакше в стороні, тому нам краще буде поїхати туди машинами, а потім поїдемо в Добротвір. Від церкви до машини скільки часу? 15 хвилин, машина у вас стоїть. Зрозуміло, що цікаво, але ж час організовано. То, що зараз? Можливо, простіше вернутися за машиною, і туди реабілітаційного центру. Зараз перебуваємо в Кам'янці. Розкажіть свої перші емоції і що, які події відбувалися? Події? Відбувалося під назвою знайомства. Познайомилися з головою райдержадміністрації, заступником. Поговорили в двох словах, як на фінансові справи. Не порушу правила дорожнього руху. Прості весь. Подивилися парк, запитали, що там з фінансами на різні сфери життя району. Райрада наразі з депутатами розподіляє кошти. Кошти розподіляються не дуже, так скажімо так, справедливо. Причина там невідома до кінця, чи їх не вистачає, чи нема бажання співпрацювати райради з райдержадміністрацією на даний момент.
РДА, штат оптимізовано до 13 людей, всього працює в структурі 76, здається, якщо я не помиляюсь. В Кам'янка-Бузці у нас, наскільки я розумію, десь 1012 людей живе. Частина, можливо, зв'язана з теплоелектростанцією в Добротворі. Точно не знаю, скільки. Ми після цього якраз поїдемо в Добротвір ще поспілкуватися. А так, гарненькі райони, місто, мости, зелень, люди ходять. Страшних порушень карантину ніби немає. Тут, я так розумію, таке потужне підприємство «Кроно-Львів». Існує десь з 2000-х років, не знаю точно з якого року. Там багато людей працює, я так розумію, місто на тому і тримається. Проте є скарги на екологію. Треба буде перевірити на екологію і здоров'я. Треба з'ясувати, як вони працюють з фільтрами, чи нічого не скидають десь там води поблизу міста в районі. Ну, загалом таких місць схожих в Україні тисячі. Люди живуть, працюють, займаються чим можуть. Зараз ми під'їжджаємо куди саме? Реабілітаційний центр для дітей-інвалідів. Поспілкуємося про стан їхніх справ, як почуваються, чим живуть. Взагалі, робота народного депутата, вона кропітка, на вашу думку? Чи можете щось розказати? Страшне таке слово – кропітка. Завдань справді дуже багато, і вони часто між собою або не зв'язані, або виникають з такою регулярністю, в якій треба дуже часто делегувати. Якби не велика кількість помічників, то було б тяжче справлятися з аналізом задач, зі збором інформації, підготовкою звернень, тому все це командна робота однозначно, в тому числі співпраця з органами місцевого самоврядування. Разі дякую. Доброго дня. Доброго дня. Як працюється сьогодні? Як вас звати? Ви займаєтесь озелененням, так? На дану мить? На дану мить так. Скільки працюєте ви в цьому закладі? Я недовго працюю. Півтора року тільки. І можете відкрити, яка ваша професія і за що ви відповідаєте? Я? Моя професія – двірник. Двірник. Ну, роботи у вас багато, напевно. Багато. Багато. Що можете сказати про цей центр? Вашу думку особисто? Чи він потрібен, чи його треба розвивати? Що? Звичайно, потрібен. А скільки дітей на лікуванні перебуває? Не можете сказати? Як на лікуванні? Ну, тут, у центрі. То ми зараз зайдемо, спитаємо. То ви, значить, не сюди попали? Центр, то во, туди вам. Во, директор. А це дитячий садок. Це дитячий садок. Це... Все, думаєш? Нічого, будемо питати. Доброго дня, ми якраз беремо і коментарі, і прибиральниці, і вас. Представтесь, будь ласка. Ну, значить, може йдемо всередину, а не на вулиці, ні? Та ми будемо якраз і йти, і коментувати. Доброго дня. Юрій Олександрович, народний депутат. Дуже приємно. Валерій, помічник. Дуже приємно. Як ви тут поживаєте? Ну, як поживаємо? Знаєте, проблема в мене дуже така. Актуально в тому, що ми створені в 11-му році, але в зв'язку з тим, що не можна мені дати в оренду землю, щоб я поставила дітям дитячі майданчики. А чия це земля зараз? Це є міська рада, я беру, ходіть, приміщення. А підприємство, воно в якій формі у вас існує? Що це, комунальне підприємство чи що? Ні, державне, створила мене державна адміністрація. Державна, районна чи? Так. У зв'язку з тим, що це є центр соціальної реабілітації, то розпорядником коштів є управління соцзахисту. Mm-hmm. Ну і дали мені в оренду. Це ваше приміщення? Ні, тільки одна група. А ось це? Це садочок. Це садочок? Так. Це ваше приміщення? Так. Стоп. Чи правильно я зрозумів? Це гарний ремонт, так? Садочок. Це садочок. Це, напевно, міносвіти чи що? Цей, ось цей. Ви зараз побачите всередині. Гарний. Так. А це просто ремонт. Дітей-інвалідів. Це є. Діти-інвалід. Так. Скільки тут виходить? Реальність. Дітей?
громаді 180. 180, а тут у вас? У мене 18. 18. У мене до обіда група дошкільників, після обіда старші діти. Тобто привозять, забирають, так? Так, так. Ну, звичайно, є приміщення, я, наприклад, робити капітальний ремонт. Міська рада не має проти, щоб мені дати це приміщення в оренду, воно занедбане. Таке саме, як я колись прийшла, це своє приміщення, от, ну, але то все, гроші. Мене чисто, чисто душа, мене болить за той дитячий майданчик. Де ви хочете розбити? Ну, справа в тому, що мені в оренду землю не дадуть. Розумію, а де взагалі ви бачите, ну, якщо би був гарний, якби був гарний майданчик, завідувача казала, де покажу пальці, там і там. Ну, вам треба якась спеціальна площадка, площа прорахована, чи щось, щось таке. Ну, знаєте, для таких дітей з особливими потребами, то треба, звичайно, спеціальні ті качелі, то тільки робить Харків. Угу. Бо я дивилася, що... А є якась проєктно-кошторисна документація, можливо, розроблена, робили чи ні? Робили в минулому році, то коштувало 420 тисяч. Сама проєктно-кошторисна документація? Ні-ні, весь майданчик. Ви маєте на увазі майданчик. А проєкт у вас є, готовий. Ну, там просто тільки що, оновити висновок чи як він там, що там? Як називається? Але, знову ж таки. Проблема в тому, що якщо ставити цей майданчик, то його обов'язково треба ставити на баланс. Uh-huh. Я на баланс його не поставлю, бо я не маю землі, що на даху поставила майданчик. То тільки має бути він, тобто, служити для п'ятого садочка. По факту ви хотіли би, щоб місто дало вам в оренду місце під майданчик, землю під майданчик. Ну або так, або домовлялися з міською владою, що однак поставити і поставити на баланс п'ятому садочку. А мої діти зараз садочок працює? Ні. Не працює. Гаранти? Не запускали. Нічого. А ну, я дивлюся, ваші... що і трава тут зовсім не кошена абсолютно. Гарантин? Та ні, косить. Може тиждень тому. Тиждень тому, так? То так за тиждень наросло? Так. Добре, зайдемо туди. Значить, у вас конфлікту з ними немає? Ні, абсолютно. Того, де майданчик може бути? Ні. Завідуюча казала, де хочеш. Цей там... проєкт розроблений вже так, що ви десь бачите конкретний шматок землі. Який розмір там є у вас приблизно? Ну, зараз я бухгалтера попитаю. Ну, там вже тоді завтра розкажу. Це було таке приміщення. Я до вас приймаю. Порівняльну табличку. Що молодом, і що зараз. Зробити мені ремонт, щоб діти перебували цілий день. Дені такі стаціонарні. Там, наприклад, спальня. Але він неправильно гроші перевів. Тому ті гроші я повернула в кабінет міністрів минулого року. Добре, що вам сталося? Що сталося, він, значить, вказав, що то є для п'ятого садочку, але кинув його на, бо він ще на дах теж кидав п'ятому садочку, але кинув його на районний бюджет, тобто він був підвищений мінімум. А нормальні мені відповідали, ми не знаєте, всі мають листами, що йому можна отримати. Тут законом неправильно заповнений. Це питання можна було рішити. То був кінець року, знаєте, і... Знаєте, возять сіл дуже багато дітей. Ми, звичайно, на 4 години прибирають, що потім та людина. Отже, ця кімната потребує повністю капітального ремонту від сантехніки до електрики і до покрівлі, так? На покрівлю, в принципі, не буде скрою. Так, ну, я вам вже просто дивлюсь по поворот. Це що треба, Ігор Олександрович, здалі. Через поїхне можна? На порозі можна, так. Зайдіть в спортзал, подивіться. Він без ємна, напевно, збережений. Тут у вас вже зроблений ремонт, так? Так, то від 11-го року. Чесно кажучи, держава купила мені лише одну шведську стінку. Тільки держава і все? Так, за державу. А все решта? Виграли ми трошки один грант, там корону подарували бігову, то Добротинська селищна рада трошки засоби реабілітації такі. Значить, у нас працює логопед, психолог,
реабілітолог, медична сестра з масажу. От, батьки дуже задоволені, бо дійсно дітей адаптовуємо навіть по 2-3 роки, щоб воно пішло у перший клас. Бо прийдучи сюди в 7 років, воно навіть не знає, що таке ручка. І скільки часу ви займаєтесь такою діяльністю? З якого року тут центр? З 11. З 11. Так. І за 9 років одне тільки приміщення у вас запрацювало? Так, так. Скажіть, будь ласка, як правило, діти з якими вадами у вас? Різні. Різні. Синдром Дауна, ДЦП. Дуже багато щоразу збільшується цифра, між іншим, тих дітей по районі, бо я подаю в департамент. І розлади психіки. От воно лягло, кричить і кричить. Юля, що тебе болить? Не скаже, хоча дитині 6 років, але вже завдяки нашим спеціалістам починають вигукувати, говорити. Маємо і логопедичні зонди, маємо гарну дошку для малювання піском. Знаєте. Якщо дитині виповнюється 6-7 років, і дитина йде в школу, як правило, куди вона йде від вашої школи? Ну, це засідає комісія в інклюзивно-ресурсному центрі. Так. І тоді, здаючи такий екзамен, дитина здає, так. І тоді оприділяють, чи дати його в клас і дати асистента вчителя, так. Чи просто дитина може ходити навіть всі 11 років на індивідуальне. Тобто два рази в тиждень, бо є такі в нас хлопчики два. Вівторок, четвер вони в школі, а ці всі решта дні вони в нас. В вас, так? Так. А до якого віку вони в вас? До 18. До 18 років? Так, так. Маємо найстаршу дівчинку 15 років. То теж, поки не зірве тюлі, вона не заспокоїться. Діти дуже важкі, це ми всі в синяках, повірте. Нелегка праця. Чи у вас є якась співпраця з благодійними фондами, чи був досвід якийсь? Розкажіть, чи ви би хотіли, щоб благодійні фонди і держава помогла вам? Ну, держава само собою, а от з благодійними фондами ви якийсь контакт тримаєте? Наталю, ні. З міжнародними організаціями? Ні. Є якась підтримка міжнародними спеціалістами? Ні, це все захопили, то кажуть, тих благодійників від Канаду і так далі, наше обласне джерело. Обласне джерело – це що? Це таке? Це теж є центр реабілітації, центр обласний. Реабілітації. Він, так, на проспекті Червоної Калини. Тобто у вас конкуренція? А ми районний, знаєте, вони фігурують нам в департаменті. Для району це вистачить, що ви маєте. Я своїми засобами реабілітації, повірте, можу гордитись, що я в області стою найкраще. А обласне джерело, якщо з ви... Ну, там до 35, там ще є відділення професійної орієнтації. Але якщо ви маєте таку інформацію, обласне джерело – це приватна структура чи все-таки державна? Ні, державна. Державна також, так? От. І там працюють якраз от, в принципі, іноземні. Транспорт такий спеціально прилаштований. Я, от, наприклад, могла поїхати в слідуючому селі в Батятичах, там щось 18 дітей моїх. Але ну, батьки не мають змоги. От, що мама одна возить, бо возить кожного дня, то тих дітей ще візьме там двох. А решта діти сидять, я так би взяла автобус. Тобто транспортна поїхала. Розв'язка вам дуже потрібна, щоб ви забирали таких дітей і тут працювали з ними. Розв'язка, Тарас, це... Я маю на увазі авто, спецавтомобіль, щоб роз'їздити. Ви давали пропозиції в районі? Давали. Прораховували, скільки буде коштувати бензин на місяць, 5 тисяч, і шофер. То велика колосальна була сума тоді, в той час. Ну, а тепер просто, знаєте, своїми силами все. А чи здорові дітки, які, наприклад, трьохрічні, які слабо говорять, чи до ваших логопедів приходять просяться? Ні, якщо дитина не має статусу інваліда, вона нам не підлягає, бо в мене йде через управління соцзахисту, вони дають направлення сюди. Є дуже багато дітей, які дійсно інваліди, а батьки це приховують, знаєте, не роблять, тільки буде водити. Я кажу, ні, водити не будете, робіть папер. Ну, має бути все офіційно. Так. Тут немає ніякого підлогу. І ви не робите нікому виключення, правильно? Ні, так. Все згідно чинного законодавства. А загалом на території району скільки дітей з інвалідністю проживає? На 1 січня було 286. Від 2 до 18. І 18 у вас перебуває? Так. А ті? Сидять вдома, замкнуті, в 4 стінах. Мінус 18, 256 мінус 18, це виходить 238, так же ж? Ну, якщо математика не помиляється. І 238 сидять вдома. Так. Чому? Ну, нема місця. Нема. Одна у нас засідає реабілітаційна комісія, встановлюємо цілі,
і спілкуючись із опікунами і з дитиною, кому треба 3 місяці цієї реабілітації, кому рік, кому взагалі, якщо дитина знята з всеобучу, значить її не прийме ні інтернат, ні школа, ні індивідуальне навіть. Вона є цілком наша до 18 років. І я маю таких 3 дітей. Я зрозумів. Певні пропозиції на листі у вас є викладені? Що би ви хотіли? Ні, не була готова до сьогоднішнього вашого візиту, чесно кажучи. Я думаю, що ви зробіть це для народного депутата, будемо допомагати. Добре? Добренько. Все, дякую. Знаєте, перебити я нічого не можу. О, клас, от одна місце. Я хотіла трошки оцю стіну. Вам зручно? Мені дуже зручно, як бачите. Ну, що маємо, то маємо. Зрозуміло. У нас приміщення орендоване, так що ми тішимося тим, що... Як вас звати? Наталя. Дуже приємно. Взаємно. Сфоткає Тарас. Чи у вас є якісь люди, які би могли спроєктувати, і чи бачення, чи ви би хотіли, чи, щоб вам хоча б в проєкті створення майданчику допомогли? Чи взагалі такий проєкт є вже створений, тільки ви шукаєте земельну ділянку? Земельну ділянку є, кажу, в Харкові такий завод, що виробляє такий цілий майданчик. Вони навіть за доставку, я не пам'ятаю, вроді такі 20 тисяч, які ставлять. Це одна фірма виготовляє, так. Аналогів немає інших таких? Немає, з обмеженими можливостями немає, бо там таке має бути страховка всюди. Дивіться, земельна ділянка з майданчиком, самий майданчик, скільки коштує, скільки його вартість в середньому? Минулого року було 420 тисяч. То іменно самий майданчик? Так, все. Там є і лавочка, і пісочниця, і з'їжджальня, і такі вертоліти, і така качка на пружині. Знаєте, я, наприклад, от, міська рада поставила на газопроводі ті майданчики, то ми беремо дітей і йдемо туди. Знаєте, а що робити? Дитину ти теж не тримаєш, як стукнула рукою, то шибу розбила. З нервів і так далі. Діти неадекватні, діти хворі. Ну, треба доробляти, треба це утепляти, всередині доробляти ремонт, і дитячий майданчик тоді буде комфортно, зручно. Так, добре. Звичайно. Там би діти нормально собі заходили. Тобто тут треба вхід зробити, облаштувати пандуси, встановити, правильно? Заїзд, щоб все було облаштовано. Ну, звичайно. І щоб автобус сюди міг заїхати, правильно? Ну, ближче до приміщення вашого. Я думаю, працівники є, то би допомогли дітям. Ну, колясочник не то звичайно, щоб колясочку везли. Зрозуміло. Віримо, що ваш заклад запрацює і буде ремонт. Повноцінно. Так, дякуємо. Дуже дякую. Щасливо. До побачення. В принципі, історична пам'ятка.